Сьогодні ми починаємо вивчати принципи анімації в After Effects. І перше, що ми зробимо, це створимо нову композицію, як завжди, беремо назву, беремо розміри і, наприклад, нехай буде 30 кадрів на секунду фреймрейт. Ось таким чином, 1920 на 1080, 30 FPS. Натискаємо кнопку ОК. А для того, щоб продемонструвати, що ми будемо вивчати, нам понадобиться деякий об'єкт. Якщо ми скористаємося сьогодні новим об'єктом, наприклад, не будемо імпортувати геометрію якусь, а створимо так званий шейповий шар, який буде містити фігуру. Ну, нехай ця фігура буде у нас з вами кулька невеличка. Ось така. На влаштуваннях кульки ви можете обрати наявність чи відсутність обведення, обрати колір цього обведення, обрати наявність чи відсутність заливання. Взагалі, ну, в даному випадку, мабуть, мені не потрібне заливання. А ось таким чином ми з вами отримали невеличкий фігурний шар у формі кульки. Давайте подивимось, що являє собою фігурний шар. Це пустий контейнер, який містить зміст. У змісті може бути декілька фігур. Якщо ви їх розробляли з стандартних геометричних, це може бути ректангл, еліпс, зірочка, там багатополігональний якийсь об'єкт та взагалі вільний контур. І загальні елементи, з якими ми вже були з вами знайомі, центр оберту, позиція, масштабування, оберт та прозорість. Ми з вами сьогодні подивимось, як можна буде анімувати наші елементи, але спочатку давайте за умовченням. Композиція була розроблена на 20 кадрів, це занадто велика, 20 секунд, пробачте, це занадто велика кількість, нам вистачить 3 секунди для нашої анімації. Під час процесу анімування нам важливо, де розміщується якірна точка, або опорна точка, або pivot point, я його розташую десь поруч з нашою фігурою. Отже, ми з вами дізналися, що для того, щоб щось переанімувати, нам достатньо буде активувати годинник, і створюється автоматично ключовий кадр. Для того, щоб анімувати за часовою шкалою, нам потрібно буде розвертати завжди панель трансформації, натискати годинник, обирати, де це все знаходиться, і таке інше. Ну, тобто, стандартна анімація, ми з вами рухаємось кудись за часовою шкалою та змінюємо позицію нашого об'єкта. Це може бути не завжди зручно, а тому у нас є гарячі клавіші. Гарячі клавіші, якими ми можемо користуватись для того, щоб автоматично створювати ключові кадри та вмикати режим відповідний. Ну, наприклад, ми можемо спробувати натиснути Shift-Alt-P для того, щоб активувати анімацію за позицією автоматично. І таким чином, ну, нехай у нас ліворуч розташоване наше коло. І далі вже цей режим буде працювати. Отже, це команда Shift-Alt-P. Отже, запам'ятали або записали.
Що цікаво для нас тут буде? У нас є різні типи інтерполяції даних під час анімації. Тобто ми з вами зробили дві ключових точки. Точка на нульовій секунді та точка на секунді. Ви можете подивитись, ось тут ліворуч в верхньому куті є індикатор, який відображає або кадри, або за часом, де ваш показчик встановлено. Отже, ми з вами розробили власними силами лише два кадри. Все інше After Effects домалював, тобто розробив інтерполяцію на підставі нашої траєкторії руху. Для того, щоб подивитись, як він це робить, ми сьогодні скористаємося ще однією річчю. Відкриємо панельку ефектів, якщо вона у вас не відкрита. Знайдіть у пункті Windows вікно ефекти та налаштування. Тут, бачите, якісь гарячі клавіші є. В мене вона відкрита, але ось тут розташована дещо унизу. Ми можемо спробувати це якось там впорядкувати, зменшивши або прибравши взагалі непотрібні елементи. Мені потрібен буде ефект, який має назву ехо. Він буде працювати на векторному об'єкті. Якщо це растровий об'єкт, працювати на ньому він не буде здатен. Що цей елемент робить? Ехо – щось на кшталт машини часу, яка відображає або наступні кроки, або попередні кроки нашому об'єкті. Ось тут відставання. Ехо Time Seconds ви можете налаштувати від поточного реального часу. Ну, реальний час мається на увазі – це 0. Якщо у нас 30 кадрів на хвилину, ви можете туди додати 30 кадрів на секунду, 1 на 30, і отримати у майбутній крок. Ми будемо цей крок розташовувати у минуле. І далі кількість копій об'єкта еха. Ось тут наступна кількість, ну, нехай буде 9 кроків. Бачите, що відбувається? У нас рухається об'єкт, і 9 копій на підставі його руху у нас з вами будуть відображатись. Але для того, щоб ми розуміли, куди саме рух йдеться, ми можемо встановити decay більш прозорим. Ну, тобто застаріли наші попередні фрейми будуть вказані більш прозорим кольором, скажімо так. Ось таким чином ви бачите, як рухається наш об'єкт. Ми розуміємо, що це лінійний рух з точки зору того, що немає прискорення, з точки зору рівномірного розповсюдження за кадрами. After Effects, ви бачите, у кожному наступному кадрі домальовує певним чином наш об'єкт, і він таким чином рівномірно рухається. Але ми знаємо, що я вам, мабуть, казав, для того, щоб згладжувати анімацію, ми обираємо інший тип до певних кадрів. Так, чомусь в мене F9, як завжди, не працює, тому що екран на запис йдеться. Ну, давайте подивимось, як цей режим можливо перемикати. Взагалі всі режими анімації у нас налаштовуються на часовій шкалі у редакторі графів або редактор кривих. А ось тут у нас з вами швидкість і два ключових кадри. І у нижній частині є перемикач. Тобто я вам при натисканні на кнопку F9 бажав, щоб ви побачили, що якщо змінюється тип інтерполяції ось тут,
Змінюються показники ключевых кадров. И режим сгладження, он створює більш приємну анімацію для ока, більш плавну анімацію, але ви бачите, що у нас під час початку анімації ущільнена кількість цих елементів на початку. Далі анімація якусь частину буде вестися рівномірно, і під час закінчення анімації у режимі Easy ось тут, бачите, знов ці елементи підтягуються до цієї зони. Ось таким чином. Отже, ми з вами побачили, в чому різниця. Різниця в тому, як відбувається інтерполяція. Інтерполяція у нас може відбуватись двома методами. Або за часом, або за траєкторією. І ми з вами розуміємо, що під час перемикання до редактора графів, ось тут ви будете бачити можливість перемикатись з графіків або по значенням, або по швидкості. Правою кнопкою на графі просто клацаєте і обираєте тип відображення цих елементів. Ви бачили, що інколи тут нічого ми з вами не можемо наблюдати, тому що відображення у графіці буде активною властивості. Ну, тобто це якірна точка, оскільки у якірній точці анімації ми окремо не розробляли, немає анімації. Масштабування теж нічого немає, оберти, прозорість. Але коли ми натискаємо на позицію, оскільки ми позицію анімували і ключові кадри додавали саме до цієї властивості, ми з вами наблюдаємо наявність. Перемикатись можливо за допомогою рядка стану. Це ось ця кнопка налаштувань, яка містить можливості по перемиканню. Або правою кнопкою миші ми з вами клацаємо і обираємо, що ми бажаємо тут бачити. Ми бажаємо бачити значення. Значення бачите під час натискання ось тут по нашій кривої. Ви бачите довжину. Відображається довжина. При перемиканні на спідграф відображення пікселі на секунду. Тобто швидкість анімації. Для того, щоб налаштовувати типи інтерполяції, нам потрібно буде активувати якусь запорних точок. Сьогодні ми з вами будемо робити невеличку анімацію на основі одного з типу інтерполяції. Ось перемикачі тут існують. Ще одна гаряча клавіша нам буде потрібна для того, щоб повернутись до початкового стану. Ви можете натискати кнопку Ctrl і клацати на ваші ключові кадри. Початковий варіант, який ми з вами бачимо під час створення анімації, ну, можна ось декілька кадрів обрати, натиснути Ctrl і ліва кнопка мишки. Початковий варіант – це у нас лінійна інтерполяція. Лінійна інтерполяція і за довжиною у нас лінія, ну, діагональна, але лінія. За швидкістю ми теж з вами можемо дивитись, що це дійсно лінія. Отже, ми навчилися змінювати налаштовані ключові кадри до початкового стану, затискаючи Ctrl і роблячи клацаючи ліву кнопку мишки. Повертаємось сюди. Ось тут ми можемо обрати два ключових кадри і подивитись на наступні перемикачі. Взагалі, у кожного ключового кадра існує можливість правою кнопкою натиснути для того, щоб щось тут налаштувати. Перемикання
до полегшеного режиму. Ось бачите, ключова, пробачте, гаряча клавіша F9. У мене не працює, поки ведеться запис екрану, пробачте за це. Або інші варіанти, які ми трохи згодом будемо розглядати. Сьогодні ми розглянемо режим Hold, так званий. Режим Hold, ось перемикач. Під час режиму Hold, як відбувається анімація? Анімація відбувається стрибком. Тобто з першого до початкового стану немає додаткових інтерполяцій за ключовими даними. Така собі телепортація. Як відображаються в режимі затримки ключові кадри, виглядають наступним чином. Я, мабуть, звернусь до нашого з вами, до нашої презентації, щоб ви побачили, що відрізняється тип показчика ключового кадра на шкалові часі, на часовій шкалі, за формою. Лінійна інтерполяція – це ромбик. Згладжена, легка згладженість. Ось такий годинник пісочний. Режим затримки, режим холду – це у нас ось такий має форму. І якщо ми з вами перемикаємось до режиму Bezier для власних налаштувань, я перейду сюди, оберу ці два ключових кадри, і третя форма – це режим Auto Bezier. Він відображається в якості ось такого шарика. 1, 2, 3, 4 – ось на рядку стані знизу часової шкали. Знизу, пробачте, редактору графів. Якщо у вас активний ключовий кадр, ви їх можете і налаштовувати, і перемикати за допомогою ось цих, або контекстного меню, де теж продубльовані ці варіанти. Отже, всього існує 4 типи наших ключових кадрів і перемикання. Часова шкала у нас також містить налаштування, та також за допомогою властивості можете обрати, що тут буде демонструватись. Ну, взагалі, зараз у мене обрано усе для того, щоб воно усе відображалося. Отже, навіщо і що ми можемо робити з режимом Hold? Так, в мене повинен бути режим Hold. Ось він. Що ми можемо з цим режимом робити? Давайте зробимо невеличкий приклад, де ж ми можемо використовувати режим холду. Ну, давайте подивимось невеличкий приклад з YouTube, рекламна кампанія Apple. Ось. Ну, тут два варіанти анімації, і перший варіант ось цей. Саме використовується режим Hold. Отже, давайте спробуємо зробити цю анімацію, яку ви побачили на прикладі. Отже, давайте перейдемо до вікна проєкту та створимо нову композицію, в якої будемо розглядати приклад для Hold. Створили. Знаходимось в новій композиції, створимо текстовий шар, де перше у нас буде, намагайтеся, слово. Ми з вами будемо не використовувати, мабуть, поки що заливання. Тут ми обираємо налаштування розміру шрифту. Можна його збільшувати, зменшувати. Так, нехай буде максимальний, який тут є. Далі ми з вами його відцентруємо. Ну, спочатку, бачите, у нас anchor point знаходиться у лівому нижньому куті. Подивимось,
Ctrl-Alt Home для центрування опорної точки. Ctrl-Alt і натискаємо кнопку Home. Відцентрували. Далі просто натискаємо Ctrl-Home для того, щоб відцентрувати сам елемент відносно центру екрану. Це дві гарячі клавіші, які нам знадобляться для швидкого відцентрування цього об'єкту. Сьогодні ми ще познайомимось з деякими ефектами, які нам можуть знадобитись. Наприклад, у нас з вами нехай буде існувати якийсь солід за розміром композиції шар. За умовченням він нехай нібито білого кольору буде. Ми його перетягнемо ось сюди. І для того, щоб мати змогу анімувати його налаштування, його заливання, щоб завжди до налаштування ось цих не рухатись, ми з вами можемо використовувати ефект заливання. Ефект заливання. І додамо його до нашого solid панелі налаштувань. У нас існує можливість обирати колір заливання для того, щоб не заходити до налаштувань. Ось ці, да? Це по-перше. А по-друге, ми з вами ось тут можемо ефект кольору теж анімувати. Тобто задній план ми з вами можемо теж проанімувати. Так, я повертаюсь до текстового шара. Зроблю трошки ось таким чином, зменю йому колір на білий. Наприклад, ось так. Я трошки зроблю текст жирнішим. А також, оскільки ми будемо робити динамічний текст, нам потрібно налаштування параграфа встановити до, ну, відцентрувати це. Оскільки я про це забув, мені потрібно буде ще раз ось тут відцентрувати, використовуючи гарячі клавіші Ctrl-Alt-Home, да? Ось таким чином. Та Ctrl-Home. Так, чомусь воно в мене автоматично не відображається. Нехай ми скористаємось в ручному варіанті цю відцентровку. Так, за центром розташували. Далі, давайте подивимось, що таке текстовий шар. За умовченням текстовий шар, він дуже схожий на попередній наш фігурний шар. Міститься інформація з трансформацій загальних, ми їх не будемо зараз застосовувати взагалі. І якщо ви розгорнете текст, в нього є свої власні параметри. Це контур текста, додаткові якісь опції та джерело текста. Ми сьогодні попрацюємо з анімацією джерела текста, тому що це, ну, взагалі можливо. Тому ми активуємо анімацію джерела текста і одразу стикаємось тим, що для цього типу шарів за умовченням інтерполяція не лінійна, а у режимі hold встановлена. Тобто нам навіть не прийдеться щось тут доналаштовувати. Отже, перемикаємось на 10 кадрів і змінимо текст
на наступний. Перейдемо ще на 10 кадрів. І теж змінимо текст на наступний. Таким чином ви отримаєте вже анімацію нашого вислову. Намагайтесь не кліпати очами. Ось таким чином. Так, ми можемо це програвати, щоб побачити, як воно виглядає. Нібито непогано. Ось тут у нас буде невеличка затримка цього надпису. А далі ми спробуємо проанімувати властивість масштабу. Scale, вмикаємо і зробимо масштаб. Нехай буде 8. Наприклад. Але оскільки ми домовились, що ми робимо це все в проєкті холду, для того, щоб змінити до холду, обираємо ключові кадри, правою кнопкою, тегл, hold keyframe, да? І тут у нас буде ось все таким чином кліпати. Зробили. Далі. А давайте зробимо ще ось тут. Анімацію нашого шару. Давайте проанімуємо ефект заливання. Ось тут. Таким чином, нехай колір цього зміниться на білий. Ось таким чином. Але ви бачите, що у нас переход градієнтний відбувається за умовченням. Тобто інтерполяція, вона стосується не тільки рухів, но і кольору. Ну, вже ми знаємо, як це вирішити. Обираємо ключові кадри. Toggle Hold Keyframe. Тому у нас одразу буде ось такий спалах. Всім розібралися. Залишається розібратись з кольором текста, що він білий на білому фоні, на білому тлі. Знайшли перший з цих елементів, і знов таки під час анімації сорса, оскільки вона дуже кмітлива, ця властивість, є можливість і проанімувати всі налаштування текста, і це буде стосуватись також кольору, розміру та таких інших параметрів. Тобто ось у нас був білий, ось у нас є чорний. Натискаємо, програваємо наші елементи, і ви бачите, що анімація, ну, взагалі досить непогано виглядає. Ми проанімували декілька елементів, використовуючи холдові кейфрейми. Ну і нам залишається підписати далі інформацію про того, хто був розробником цього невеличкого домашнього завдання. Ще на 10 кадрів ми з вами вперед вийдемо і додамо до сорсу наступного. Давайте змінимо знов масштаб. І змінимо зміст.
ще на 10 кадрів або на більшу кількість рухаємося вперед і ось таким чином додамо ваше прізвище та ім'я. Ну, можете ще додати, якої групи ви студент, для того, щоб наприклад, щось на кшталт ось такого. І ви можете отримати на виході, як завжди, ось таку невеличку анімацію, вже ж під якусь ритмічну музику воно було б більш приємно. Ви можете зробити GIF-анімацію, ви можете зробити MP4 документ і завантажити в якості першого звіту з лабораторних. Thank you.